кінофест для чілдренів. Вже шостий рік у такій порі ажіотаж біля кас та дзвінки дитячі голоси. Останній дзвоник подарував криворізьким дітлахам ще одне свято – старт уподобаного всією країною «Чілдрен кінофесту». Як завжди, 10-денний кіномарафон стартував сьогодні і триватиме до 9 червня. Цього року виповнюється 130 років з дня народження Чарлі Чапліна, тому буде показано фільм «Кінокласіка «Цирк». Малечу хочемо привчати і нагадувати, що є кінокласіка. Кожен день відкривається реєстрація на кожний наступний показ. Фільми покликані об'єднати родини та друзів, прищепити цікавість до кіно криворізькій малечі. Я можу сходити місяць з мамою, папою і сестричкою в кіно, погуляти. Кіно – це така штука, це дуже цікаво. Ти дивишся життя, яке може пройти з тобою і яке не може. Нам дуже цікаво просто ходити вдвох в кіно. Щорічний кінофестиваль – це свято і для дітей-пільговиків. Організували похід для школярів, які потребують особливої уваги, громадські організації разом з міським департаментом освіти і науки. Це можливість дітям подивитися якісне дитяче кіно, де немає насилля, де немає таких неприємних для нас несподіванок. А якщо вони є, то там надається фактично рецепт, як подолати будь-які труднощі. Це можливість голосувати, тобто висловити свою власну думку щодо фільму. Це можливість обрати найкращу стрічку. Дала старт кінофесту для чілдренів добра стрічка «Зоопарк». Головний герой Том зі своєю командою рятують мешканців зоопарку від німецьких бомбардувальників. Організатори фесту наголошують і на можливості взяти участь у чілдрен-кіноконкурсі. Цьогоріч з 200 заявок до десятки фіналістів конкурсу короткометражних фільмів увійшла робота криворізьких кінематографістів Клубу розвитку і розваг «Схованка». Тож реєструватися і демонструвати свої творчі можливості ще не пізно. Ірина Павленко, Микола Замковий. Цей день.